Наймолодшому із загиблих Євгену Рєпіну був лише 21 рік. На війну хлопець пішов добровольцем. Він проходив службу у 81-й аеромобільній бригаді. Загинув Євген поблизу Донецького литовища, намагаючись врятувати бойового товариша. Рєпін Євген Вікторович загинув 20 березня біля Донецького аеропорту під час бою з диверсійно-розвідувальною групою сепаратистів. Ще один рівнянин Максим Медведєв помер під час бойової підготовки на полігоні в Житомирській області. Попередня причина смерті – серцево-судинна недостатність. Загиблого залишився 15-річний син. Медведєв Максим Анатолійович, значить, він сам був вже учасником терористичної операції. В лютому місяці звільнився з 55-ї окремої бригади зв'язку проходу служби по контракту, по закінченню контракту. І потім сам добровільно призивався по мобілізації. Тіла загиблих до Рівного мають доставити 24 березня. Тоді й вирішуватимуть питання щодо їхнього поховання. Всі необхідні витрати ляжуть на міський бюджет. Третього ж загиблого Анатолія Лебедя цими вихідними вже поховали на Дубенщині. Старшому прапорщику було 36 років. Де саме і за яких обставин він загинув, військові не повідомляють. Відомо, що в Анатолія Лебедя залишилися двоє дітей. Сьогодні на позачерговому засіданні міськвиконкому рідним всіх загиблих виділили по 10 тисяч гривень матеріальної допомоги. А ще, як повідомив міський голова, для сина Миколи Карнаухова, з яким Рівне попрощалося на початку березня, придбають квартиру. Але за це ще має проголосувати сесія Рівнеради. Вони живуть в однокімнатній квартирі, всі троє жили в однокімнатній квартирі, залишилась мама. Молодий хлопець, 21 рік, він також навчається в університеті. Я думаю, буде справедливо, якщо після пам'ять про батьків залишиться квартира. Я вже дав доручення, мама з сином були у мене, і вони пішли шукати там, ну, де їм більше підходить. Окрім того, запевняє Володимир Хомко, міська влада готова підтримувати рідних загиблих військовослужбовців. Тож, якщо в когось постане потреба в квартирі чи лікуванні, чиновники розглянуть можливість виділення грошей з міської казни. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».